Повномасштабні навчання десантно-штурмових військ відбулися на території Західної України. На першому етапі тренувань підрозділи були підняті по тривозі та здійснили багатокілометрові дводенні марші на штатній техніці. Під час маршу десантники відпрацювали взяття під контроль важливих інфраструктурних об'єктів та ділянок місцевості. Так, мерунові берети організували охорону ключового перевалу Нижні Ворота на трасі Київ-Чоп. Він відкриває дорогу із Закарпаття до Львівської та Івано-Франківської областей. На наступному етапі навчання на гірських полігонах крилата піхота продемонструвала свої бойові можливості у взаємодії із інженерними підрозділами, армійською авіацією та повітряними силами. Завданням мерунових беретів було знищення базового табору противника. В ході виконання задачі авіарозвідка виявила цілі, по яким згодом винищувачі МіГ-29 завдали авіаційних ударів. Довершили вогневе ураження ворога вертольоти Мі-8 та батареї гаубиць Д-30. Далі до справи вступив десантно-штурмовий загін, здійснивши висадку з вертольотів штурмовим та посадковим способом. Штурмові групи забезпечили розгортання та ведення в бій основних сил тактичної групи. Останнє, за підтримки бронетехніки, захопило опорний пункт умовного противника. Під час практичних дій було відпрацьовано і доставку боєприпасів на полі бою за допомогою керованих систем точного десантування. Високу оцінку діям десантно-штурмових підрозділів дали президент України Володимир Зеленський, міністр оборони України Андрій Таран та головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Руслан Хомчак, які спостерігали за навчанням. Задоволений роботою своїх підлеглих і командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України генерал-лейтенант Євген Мойсюк. Такий рівень підготовки забезпечить виконання бойових завдань як на сході України, так і в інших регіонах. У підсумку навчання десантники яскраво продемонстрували, що здатні ефективно діяти та давати гідну відсіч ворогу у будь-якій стихії і на будь-якій місцевості, зокрема і у горах.